Террористическая атака на Крым. Под ударом украинских боевиков Севастополь. Цель – гражданские объекты. Рядом никаких военных баз. Прилеты в жилые дома и офисные здания. Ударной волны выбило стекла в многоэтажках в центре города. Работает система ПВО. Сбиты десятки ракет. Атака була, але тільки не по цивільних, а військових об'єктах. І дуже успішно. Про це пишуть і у російських пабліках. По данным источников в Минобороны и среди военных, которые находятся в Севастополе, враг поразил хорошо замаскированный командный пункт, в котором во время удара находилось более двух десятков офицеров. Также в результате падения обломков сбитых ракет повреждены три самолета Су-27 на аэродроме Бельбек. Один из самолетов поврежден очень серьезно, два практически точно отремонтируют. Кроме того, вражеские ракеты ударили по месту дислокации наших морпехов. Там серьезные жертвы. Всего в результате атаки, к сожалению, погибли 34 военных, 11 из них – офицеры. Еще около 40 военных ранены. Розслідувач Осім Технікал підтверджує, що як мінімум три українських крилаті ракети «Шторм Шедоу» потрапили у великий вузол зв'язку Чорноморського флоту РФ у центрі міста. Але цей удар був лише початком. Українським військовим вдалося вдарити дронами по нафтобазі у Гвардійську, неподалік Сімферополя. Не виключають влучання і у гарнізон Гвардійського. Також вдалося завдати удару по двох десантних кораблях. Сили оборони України успішно уразили великі десантні кораблі «Ямал» та «ЮАЗОВ» – центр зв'язку, а також декілька об'єктів інфраструктури ЧАЕФ Росії в тимчасово окупованому Севастополі. Уничтожение очередних двух десантних кораблей, больших десантних кораблей, я делаю акцент, сводит на ноль возможность проведения широкомасштабных десантных операций российской оккупационной армии на украинском Черноморском побережье. Это были уже уничтожены 5 больших десантных кораблей. Соответственно, уничтожение еще двух больших десантных кораблей фактически поставила точку и в планах российской оккупационной администрации по, соответственно, логистике оккупационной армии тыловых районов Российской Федерации непосредственно на территории Автономной Республики Крым в дальнейшем. Так званий губернатор тимчасово окупованого Севастополя Михайло Розважаєв заявив, що атака на Севастополь у суботу ввечері була наймасованішою за останній час. Скоріше за все, у масованій комбінованій атаці по Кримському півострову було задіяно не менше 12 літаків тактичної авіації, які здійснили пуск ракет «Шторм Шедоу», «Скальп», «АДМ-160» та «Нептун». Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук привітав пілотів з чудовою роботою. Небо та море одного кольору. Дякую льотчикам та морякам за успішну бойову роботу. Крим наш. Підтверджені попадання, відповідно, в пункти хранення горючих смазочних матеріалів. Підтверджено пораження больших десантних кораблів. Ну і головне – пункт зв'язку Чорноморського флоту. А це фактично параліч всего Черноморского флота. Вот этот весь комплекс мероприятий, я еще раз подчеркиваю, это так называемый подготовительный этап в моменте деоккупации Крыма. Комбінований ракетно-дроновий український удар, вкотре показав беззубість ППО на півострові та неможливість агресора захистити військові об'єкти в Криму. Курортний сезон ще не почався, але зрозуміло, що він буде дуже гарячим.